Якщо ви маєте якісь дані про ситуацію на Бахмутському напрямку, а була інформація про те, що є успіхи у наших військовослужбовців, командир тактичної групи «Азов» повідомив про успішну роботу захисників на Бахмутському напрямку і каже Андрій Білецький, що наші воїни розгромили підрозділи російської бригади і фактично повністю знищили дві роти. Що ви нам скажете з цього приводу, чи маєте якісь деталі? На жаль, я деталі повідомляти не буду. Спілкуюсь з третім штурмовим, а там є прекрасні командири, з якими мені випала честь знаходитись під Бахмут. Ми виконували одну операцію. Знаю, що ситуація там постійно складна, постійні обстріли, постійні опади, постійні штурми, як і з нашої сторони, так і зі сторони наших недругів Російської Федерації, яка постійно сунуть і валить на наші позиції. Ситуація там дійсно складна, і при цьому все, що можу сказати, що так, були певні успіхи, так, були розгромлені певні підрозділи ПВК «Вагнер» та регулярних військ. Деякі підрозділи вимушені були відійти, і це сам Пригожин казав, і це неоднократно повторюється і підтверджується інформація. Але про деталі, як це сталося, на жаль, я не можу розповідати. Звісно, розуміємо, в прямому ефірі це і не потрібно розповідати, нехай будемо чекати офіційної інформації від Генштабу. А от з приводу Пригожина, за ось цей його серіал, щодня нові серії виходять, ми дивимося їх і з нетерпінням чекаємо, і він то говорить, що виходять з Бахмута, то знов не виходять, то їм дають боєприпаси, то не дають боєприпаси. Як розуміємо, виходити вони не збираються, але загалом, як оцінюєте його ось ці заяви, чи дійсно у них є ось той снарядний голод, про який він там розповідає? В першу чергу Пригожин, якщо ви пам'ятаєте, були певні домовленості і те, що він обіцяв Путіну, те, що він обіцяв керівництву, що вони справляться і вони зможуть забрати Бахмут ще до Нового року. Я чітко це пам'ятаю, тому що ми тоді сиділи на позиціях, саме наш батальйон «Свобода», і ми з цього ржали дуже сильно. Їм до Нового року не вдалося взяти Бахмут в оточення, їм не вдалося просунутися, їм не вдалося закріпитись. Потім були певні заяви від представників Російської Федерації, що до березня місяця вони повинні взяти Бахмут, якщо ви пам'ятаєте. Після того вони на 9 травня знову таки сказали, що вони візьмуть Бахмут. І саме ПВК «Вагнер» – основна сила, яка зможе надати ту необхідну силу та ті необхідні засоби, якщо їм нададуть там припаси. Ми повинні розуміти, що це все театральщина, і це все розігрується всередині Російської Федерації, і ми на це реагуємо, ну, таким чином. Якогось масованого голоду в ПВК «Вагнер», так же само, як і в регулярних військ, будемо відверті, немає. У них є крилаті ракети, у них є снаряди до радянського зразка 120-ї артилерії, до 82-ї, у них є запаси, які вони використовують, при цьому у них є складнощі в підвозі цього самого БК. Тому я б не сказав би, що там, знаєте, якась затишня, якась пауза і є якесь голодання серед представників Російської Федерації. Так, опади іноді зменшуються, але це пов'язано з проблемами з логістикою. Тому все, що зараз робить Пригожин, це в першу чергу театральні вистави, щоб зняти з себе відповідальність перед своїми, ну, будемо такі, відверті виборцями, які зараз не голосують, а відверто підтримують ПВК «Вагнер». Тобто він не хоче, щоб на нього і саме на ПВК падали всі шишки про те, що взяв і не виконав поставлені накази, і те, що він обіцяв взяти Бахмут до 9 травня. Тому він і сказав, що 10 травня я вийду. Чи він сьогодні? Ну, скоріш за все, ні, тому що він тоді провалить дуже сильну оборону Російської Федерації, і наші сили будуть не те, що вимушені. Ми зможемо набагато сильніше просунутися, ніж це є на даний момент. Тому не звертайте увагу на те, що каже собака Пригожин, і ми повинні розуміти, все, що каже ворог в прямому ефірі, в першу чергу він це робить для дезінформації. Тому що, ну, будемо відверті, верхушка Російської Федерації ніколи не зробить собі гірше. Я так сподіваюся, що і з нашої сторони ми також не будемо собі робити гірше, виставляти всі козирі і розповідаючи, куди, і як, і коли буде здійснений контрнаступ. Тобто це не доцільно і, ну, не раціонально. Я вважаю, що ми зробимо цей контрнаступ, а коли, як, якими силами, це вже знають тільки штаби і певні люди.
Пане Євгене, а чи відбувається ротація їхніх підрозділів? Чи це помічається і чи готуються вони дійсно до нашого наступу, зважаючи на те, що вони в ефірах розповідають, що ми навчилися на нашому досвіді там попередньому, що ми вже готові, що ми там оборону всю зробили? Чи дійсно вони навчилися протистояти Збройним силам України? Російська Федерація дуже-дуже сильно боїться контрнаступальних дій. Вони ржали з нас, коли ми казали, що ми підемо контрнаступ на Херсонському напрямку. Вони ржали з нас, коли ми казали, що ми на Харківському напрямку підемо. Зараз їм чомусь уже не смішно. Тобто я спілкуюся з людьми, які там, ну, нещодавно ми це обговорювали, які сидять на російських пабліках і читають це все, і в них там, ну, вже не до сміху. Вони розуміють, що дійсно захисники сил оборони зараз міцно і кріпко беруться за контрнаступальні дії, і що це не смішно. І для нас, на жаль, це буде так, про великі втрати. Це з нашої сторони багато побратимів, які віддадуть життя, віддадуть здоров'я за клаптик нашої землі. Але ми повинні розуміти, що війна на кордонах 91-го року не закінчиться. Тому нам зараз максимально ефективно треба відбити всі наші території, вибудувати правильну лінію оборони і стримувати ворога вже, я сподіваюся, на кордонах 91-го року. А от загалом, якщо проаналізувати те, як діє зараз ворог, чи можна сказати, що за рік повномасштабної війни вони дійсно чомусь навчилися? Знову-таки повторю, ні в якому разі не можна недооцінювати ворога. Так вони навчились, так вони вміють, так у них є певні підрозділи, які пройшли багато злагоджень, але вони регулярно також помирають. Тому в них набагато краще стала співпраця з БПЛА. Тобто вони також використовують ті ж самі літальні апарати, які на початку війни використовували захисники сил оборони. Тобто в них є мавіки. Китай постійно, ну, будемо відверті, зараз тормозить відправку до нас цих літальних апаратів. Вони роблять все для того, щоб наші партнери не могли передавати великою кількістю мавіки. Тобто мавік 3, мавік 3Т і тому подібне. Другий Enterprise або просто другий. І вони зараз все-таки не по офіційних каналах спонсують ту ж саму Російську Федерацію. І цим самим вони ускладнюють нам життя дуже сильно. Тому що літальні апарати, як колись сказав один... Одна відома нам людина, що мавіки – це для зйомок весіль. Ну, так. Дійсно, мавіки допомагають на війні оцінювати ситуацію з повітря, показувати, куди і якими силами висувається ворог, і дуже сильно допомагає в розвідці. Як в розвідці, де знаходяться піхотні підрозділи, так і де знаходяться вогневі засоби. Тому всі літальні апарати типу мавіка, аутела або навіть FPV-дронів, які зараз використовуються захисниками сил оборони, вони дуже ефективні в веденні оцієї війни. Зараз не та війна, яка була в Другій світовій війні. Тобто не так уже важливий жуковський метод і саме наявність максимальної кількості живої сили або там тих самих танків. Зараз за допомогою 3-4 дронів FPV можна дійсно робити круті речі. Як розвідки, так і знешкоджені ворожих підрозділів. Тому дійсно ворог навчився, ворог навчається і приспосаблюється до цієї війни. Тому я знову таки хочу попросити всіх українців, зараз війна ще не закінчилась, вона дуже в активній фазі, і про перемогу найближчим часом я не думаю, що варто щось розповідати або сподіватися, що одразу після контрнаступу закінчиться вся військова якась діяльність на території України. Ні, у нас дуже багато роботи. Пане Євгене, наостанок запитаю у вас про погодні умови, тому що неодноразово ми чули і від керівництва нашої держави, що для успішного контрнаступу потрібна зброя, техніка, навчання наших військових і всього багато іншого. Але ще одна із головних частин – це, звісно, що погода. Як зараз? Зараз більш-менш підсихає, зараз більш-менш, ну, ви ж бачите, яка ситуація, становиться менше слякоті, при цьому не тільки погода впливає на контрнаступальні дії, ще дуже важлива мораль і важлива все-таки так дійсно техніка і озброєння, багато зброї. Але погода – це також вирішальний фактор, який дуже сильно допоможе нашим захисникам сил оборони максимальну кількість наших територій відбити від ворога.